Таке на голову просто не налазить. У Харкові чоловік 2 тижні ховав на балконі труп, бо ж ніяк не міг придумати, як здихатися тіла. Зрештою, обмотав пакетами, прив'язав до ніг каменюку і пустив у воду, а потім ще й ходив перевіряти, спливла небіжчиця чи ні. Спливла, але тут таке закрутилося. Виявилося, що жінку ту навіть ніхто й не шукає. То хто ж вона така? Зразу скажу, не безпритульна, не самотня, в неї є родина. Але чому ніхто навіть не хвилювався, куди поділася? Більш того, з'ясувалося, що у цього жорстокого вбивства були навіть свідки. Але чому мовчали? Геть заплутана історія, наче сценарій якогось голівудського трилера. Ми от взагалі всі шокировані. Моя жена вчора говорить: ну, представь себе, вот так вот в нашем доме вот такое творится. Ну, как-то жутко. У водоймі, що просто біля цієї харківської багатоповерхівки, випадкові перехожі побачили жіночий труп. Труп з ознаками насильницької смерті, а саме ноги були її зв'язані, до ніг також прив'язано було камінь. І тіло було знайдено в озері на території Основ'янського району. Хто ця бідолашна жертва і хто її кат? Кому спала на думку така жорстока розправа, наче з фільму жахів? Першим ділом правоохоронці перевірили заяви про зниклих безвісти. Утім, подібної за описом жінки там не знайшли. Виходить, що рідні її навіть не шукали. За висновками судмедекспертів, нещасна загинула не у воді. До озера вже бездиханне тіло хтось викинув, аби приховати страшний злочин. Жінка, яку виловили у водоймі, виявилася не потопельницею. Та правда, яку таки вдалося з'ясувати правоохоронцям, просто приголомшує. Тільки уявіть собі, перед тим, як опинитися у воді, тіло мертвої жінки ще за 2 тижні пролежало на одному з балконів ось цієї харківської багатоповерхівки. 42-річну Наталю упізнали сусіди. Жінка мешкала в цьому домі зі старенькою мамою та сином-підлітком. Родичі приголомшили правоохоронців. Виявляється, зникла Наталя більше місяця тому. Але ж чому рідні одразу не звернулися до поліції? Бо, кажуть, жінка частенько пропадала і надовго. Просто любила погуляти. Підтверджують це і сусіди. Да, вона любила образ жизни, конечно, не очень хороший, выпивала там, ну, все равно жалко человек, ребенок у нее маленький остался. Она вроде бы пропадала на 2 недели, на 3, когда-то было на месяц, поэтому она не обращалась. То есть она все-таки думала, что... Да. Ну, как я знаю, вроде она хотела обратиться уже после новогодних праздников. Живою Наталю бачили востаннє ще на початку грудня. Тож правоохоронцям довелося добряче попрацювати, щоб з'ясувати події тих днів похвилинно. За дуже короткий проміжок часу, тобто було встановлено особу, причетну до вчинення злочину. Було задіяно велику кількість співробітників. Чоловік є місцевим жителем, 50-річним. Неодноразово судимий за корисливі та тяжкі злочини. Під підозру потрапив такий собі Андрій. В цьому ж будинку, де мешкала Наталя, він винаймав квартиру. Тут знайшов собі і коханку. Це подруга вбитої Яна. Жінка живе у сусідньому під'їзді на 1-му поверсі разом з батьками. Про самого Андрія мешканці нічого особливого пригадати не можуть. Мовляв, непримітний він якийсь. Це мій сусід. Він як заходить, так і не виходить. Тобто я шуму не слышала. Чесне слово, я можу вам перекреститися, я не слышала. І шуму не слышала. Андрій опиратися не став, одразу визнав, що скоїв вбивство. У суді, де йому обирають запобіжний захід, каже, то не навмисно. Я не визвав скору і міліцію, тому що я спугався. Того фатального дня зустрів Наталю у дворі і запросив сусідку на чарочку. У квартирі на них вже чекала Яна. На 3 компанія видудлила літр горілки. Але цього здалося замало, тож чоловік побіг у магазин за добавкою. В той момент, коли я ходив в кіоск на Павлікової, говорила, ну, про мене плохі речі, і взагалі, як вона зі мною живе, і хто я такий, взагалі, ну, в общем, я прийшов, мені Яна це розказала. Ми випили ще там по 2 рюмки, не пам'ятаю, скільки. Ну, вона продовжила.
оскорбления, на что я ее ударил раз рукой, ну и зацепил нос. Начебто Наталя розлютилася настільки, що нагородила образ зо три поверхи. Андрій не витримав і пішов на гостю з кулаками. Я наніс їй другий удар в область челюсті. Вона впала, падає, ударилася об стул, по-моєму. Коли вона лежала, я два рази ударив її ногою в праву сторону, потім вона перевернулася, ударив її один раз ногою в ліву сторону. Потім взяв за волосы і наніс ще два удари. Ну, в общій сложності раз п'ять. Жінка впала і вже не підвелася, а парочка продовжила бенкет, бо ж прибула добавка. Що Наталя не дихає, коханці помітили лише згодом. Андрій недовго вагався, просто відтягнув небіжчицю на балкон. Згодом експерти втомляться рахувати численні травми на тілі жертви. Садна на обличчі, перелам ребер, розрив печінки і пошкодження інших внутрішніх органів. Вона пролежала у мене на балконі дві тижні. Ну, я розумію, що треба щось робити, йти в міліцію, страшно. Я взяв, знайшов там в кімнаті два мішка, один надів на нижню частину, другий на верхню, обмотав скотчем. І через дві тижні, число точно не пам'ятаю, виніс її на болото. Прив'язав к ногам кусок асфальту скотчем і скинув воду. Андрія суд без вагань відправив у СІЗО, а от Яна поки що тільки свідок. Жінка зараз удома, але спілкуватися ні з ким не хоче. Можна з Яною поговорити? Вона не хоче. Яна ще може робити, що хоче, і навіть спробувати змінити своє життя, а от долю Андрія вже вирішуватиме суд. І швидше за все, за ґратами чоловік залишиться років на 10.